Вітаю, і сьогодні розпочинаємо рубрику «Світ кіно». Відразу хочу сказати, що у мене немає цілі пошуку хайпової інформації. Цього є вдосталь навколо. Моя ж ціль інша. Уявіть, що ви переглянули фільм, і вам хочеться запам'ятати його найнеймовірніші моменти. Тому я розповідатиму лише цікаві факти, шукатиму гідне, найкраще і лише його. Отож, ми подивимося, як змінювались герої з плином часу, і як вони продовжуються у своїх дітях, внуках. Отже, легендарний Фанфан Тюльпан – казка, яка розкриває перед нами веселий світ чистих почуттів та відважних вчинків. Жерар Філіп справді був схожий на свого героя. Під час зйомок актор жодного разу не користувався послугами дублерів. Навчився фехтувати та їздити на коні. Одній зі сцен продовжував зніматися з пораненою рукою. Актор зміг терти носа тим, хто в нього не вірив. Серед останніх – батько. Той працював адвокатом, зрозуміло, що сина він бачив не на сцені, а у суді. Кредо актора було будь-яке горе сприймати гідно. Життя Жерара було коротким, проте мега успішним. До речі, в 1955 році француз гостював у Києві. Тоді зірку водили туристичними місцями, запросили на футбольний матч, влаштували зустрічі з молоддю. Фан-фан, тюльпан. Вчіться володіти собою. Гаряча кров псує вашу шкіру. Холод псує шкіру. Отже, давайте простежимо хронологію. Спочатку була пісня 1819 року та п'єса. Далі восьмисерійний німий фільм у 1925 році, а потім легендарний фільм 1952 року. І завершується на сьогодні історія Фанфана у 2003 році ремейком фільму з Пенелопою Круз та Венсаном Пересом у головних ролях. На відміну від Жерара Філіпа, Венсан не отримав такого ж успіху, ба більше було чимало критики на адресу всього фільму. Проте, на мою думку, не все потрібно сприймати так однозначно, адже фільм чудовий. Дякую усім за увагу. Якщо такий формат відео вам сподобається, чекайте наступних.